И так шепчу, видишь, с ними си нот за ноцу, и так как звоном не укрутнее, как не моя корольча. Ну. Сен Мара, кто бежит ончу в сны? Ну, а лишь бы ты видел, якась такая смутна. Ну, я тебе препрашам, то с чего она там ба быть весова? Ще побу, ты видишь, что то есть милость, боже ж мой, боже, боже. Та ты не будь дурный, тончу, та то уж не двугу, ты си тримай, ты си весь ту купи, ти си розривай, чему ти нигде до світлиці не приходиш? Цо в світлиці, чи куляди німа, те кльоцки папіжани я вже 100 разів поскладав, а те ось шалки, що ще руться, то я вже їзди місячну. Ей, жби ти достав прийдяв до нас до корпусу, то би всі браті трошки нашмів. У нас часом твоєчу сердечні весов. Достанчі. Ти, твойку, слухай. Ну. Я тут кедись подавав обід, розумієш мій, в касині, то я слышав, як пан полковник при об'єді мою такий смішний кавалик, віж? Як я тобі поїм ту пекні зі шміху, ну. Пан полковник мою, всіски паної офіцери слухали, розумієш мій, такий топчіп. Ага. Як ти поїм сконеш, ну. Я би хотів, ну. Пан полковник мою, же раз твоєчу без єдної жінони границі, таскав гость кави, цали ворит. Ну і брачі таска вончі те каве. А ту пустокове польський вискокнув за кшака і гада, «Цо ви ту вончість так таскачі?» Тен шмуглєр ще трошка змішав, і на варіата пуща трохи гада, же то покарм для пташка. Ні, Серчу, та ти мовив, же то була кава? Та чекай, та то була кава! Алі тен шмуглєр так кренчі, розумієш, мій тонько, же то для пташка, же би так сині плачіть. А так байтлюй, байтлюй. Йо, алі... Але наш постринковий не був фраєр, він шпанує до ворка то кава. Ну так і так згадаш? Ну, то він гада пані. Цо пан мій кітер кренчі, що то для пташка? Та де то пташок бедіят? То тен шмуглєр мові, ова, нех не їй. Певні, певні, як нехці. Мені ще здає віщепку, що постринковий виграв. Бо я такий не слышав, щоб пташки кави їдли. Ну то власне, та твоє сто хицовне. Ну а що, а постринковий сконфіскував йому те кави? Та я не вім. Та то важне. Та то всіску позні тоньку не є важне. Шміх єску у тегу нехнєї, тер пташик, розумієш? Ну добре, ліцо то такєгу є з веселегу, що пташик не хце кави їсть, ну. Та я би ще власне шміяв, як холяра, якби пташи кави яд. О, ну він мені повідав, та ми всіски віємо, що пташки кави не їдзу, ну. Ну то як ти шмуглір мог такий гвоздь вагадач? Боже, або він мовив, та він мовив власне, що то покарм кля пташка. Ну а хто мовив, що то кава? Тойку та пустринкове мовив, та помацав, та зобачив, та повідав. Ну то чого ж він хотів, щоб пташик для його приємності кави яд? Та кава не їст смішна, ну. Ну я власне для того не мог їм ще смячь, ну. Тоньку, та цо сто? Та я бачу, що ти того не розумієш, Тоньку, ну. Та, ну. Тоньку, я той тим кавалик поїм інакше, щоб ти зрозумів. Ось то, ось то, Тоньку. Та то смішне. Слухай. Ну. Гуля гвоздь без границі і таска брачі, я вім цо, о. Таска брачі фортепіан. Єден гвоздь? Йо. А ви скажу? Ні, Шепко, та то неможливі, та де ж єден гость да ради двігач фортепіан, та саме чотири ноги цо важу, ну. Ой-ой-ой, то он повикренцав ноги і таскачі тер фортепіан, ну. Таска але, фортепіан. Але, о, ні, навіть як ноги повикренцав, то не да ради, ну. Ой, згучші земну на єдні хвилечки, що ще трапив мій свята ченшки вагі циганєвіч і таска сам фортепіан, ну. Ну, але далеко то он не понесі, ну. Ой, там є нічого далеко, ту ман дурнувати, та іноду границі, щоб купустринкове мог звапати, ну, згучші землю. Ну, да не хці бежі, хочеш... Та честа, койку тебе ще шмял, та дай це повідіть, ну. Ну, і на границі пустринкове братчику зубачу питаші, що то є? А шмуглєр гада вушку се до спання нєсе. Та як, та ні, як ви фортепіані не ма права спать, бо там со струни тенди. Ну, алі, чекай же, що вон струни повикренцав, ну. Ну, та Щепко, та струни повикренцав, ноги повкренцав, то то ж не з фортепіану. Алі, то бив фортепіан, та згучші землю, та ще педі шмяв, ну. Боже, що ти за чоловік єдеш, ну? Ну. То пустринкове гада, пані, та як пан беді спав фортепіані, правда? Ага. Ну, то шмуглєр гада, ова, нехнєї. Пустрункове. Люди, цо я си наробив, та ти туван тего не розумієш. Тойку, та то смішне є, та як пан полковник мою в касині, то офіцери конали зі сміху. Ну вони мусили, а я не мушен. Чекай, Тойку, зоста фортепіан, зоста, бо я зварю їм, я шо варіації достаю. Зоста фортепіан, ось тут, Тойку. Ну я чи то викренцем на військово, розумієш мій? Але як тера не зрозумієш, як я чи пальне в морде, то ти ще в життю не бачив. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ну. Даме на то, даме на то, я вів, о. Хітлер прикрочив границі ангельські. Ні, та то неможливі, Щепку, бо ту вода дубкова. А що ще докладне зробив аптекаш? Ну ні, прикрочив, ні. Ще носи на шархорста цигнай зенана і спокійнютку ту приїхав. Задовольнений тера? Ні, то можливі трошка. Ну і таска Хітлер зі собою єдне панцерне дивізії.
Тото го здебуе на брегу ангелски пустрункове, зачемуе го, ну и питаше те на ангелски пустрункове... Не, good morning, how are you? Do you like Scotland? Йо-йо-йо, гадате у жендове кавалки, а на койцу ще питано, пане, и фашеско файно, али по испанцо пазах ебрезе собуташка, ни? Ну, то Хитлер гада, же то студенты на вакации ту приехали на свеже повече, разумеш точу? Ну, то поликер ангелски пояда, пане. Та пан мне Юра не засуне, пан мисли, що я такий дурняк пан Мондре. Та пан мисли, що я не видим, що інвазія. То Хітлер гада, ова не хнеї. О, смішне, смішне, видиш? Ай, смес, мордовав, я у тє компотим цали. Певні ж, смішне, що ви єден пустрункове зачимав цали дивізію панцерних.